А тим часом у Львові стартував джазовий фестиваль. Він триватиме впродовж 5 днів та вражатиме найпопулярнішими джазовими виконавцями світу. У рамках Леополіс Джаз Фест в Україну завітають Кенні Барон, Чік Корі і багато інших музикантів. Фестиваль проходить вже 9-й рік поспіль та щоразу дивує своїми масштабами. Цьогоріч дійство відбуватиметься одразу на 3 локаціях. Також можна буде побачити виступи вуличних музикантів та насолодитися джазом, просто прогулюючись містом. Для тих, хто не зможе завітати до джазового Львова, організатори обіцяють влаштувати пряму трансляцію концертів на YouTube.